Забудь проблеми, стань щасливим. І усі клопоти забудь. Дурна пісня. Цієї пісні мене навчив Денні Будман та Ді Лимон Новечанто. Найвидатніший піаніст з усіх, чия музика коли-небудь лунала на хвилях океану. Легенду про піаніста посеред океану зі сцени розповідає його друг. Це історія музиканта, який все життя провів на судні. Це класична річ. Ви знаєте, що є фільм, голівудський фільм «Легенда про піаніста». Це така всесвітня історія, дуже відома в світі. Ми цю виставу зробили дуже давно. До речі, бачите, нам, може, навіть потрібно було раніше відновити. Наприклад, в театрі, театр одеський імені Василька поставив цю виставу. От прийшов час, мабуть, по-перше, в Україні доторкнутися до світових якихось речей дуже відомих. З іншого боку, витягувати своє на світ Божий і показувати Європі. Моновистава відновлена українською. І у ній по-новому звучить слово «війна», говорить актор Сергій Михайловський. З прем'єра українською мовою я переклав цю виставу. Надіюсь, що це вийшло вдало. Ставлення, тут є така фраза, як змінилось моє життя тепер. І мій персонаж каже, почалася війна. Вона вже все сплутала. От до цього тепер відношення мене, моє відношення. Нічого тут не потрібно грати. Просто уявляєш, як ти почув перші вибухи, побачив багато чого, чого навіть не хочеться пам'ятати. І це я вклав в виставу. За сценарієм вистави війна перетворила лайнер на шпиталь, який зрештою став непридатним і його вирішили підірвати. Музикант Новіченто лишився на кораблі і не зійшов на берег. Перше цю виставу дивилася і з великим задоволенням у ці страшні часи, стільки позитиву, заряд надовго. Я не такий театрал завзятий, але то, що вони, я вчорашні була на вчорашньому спектаклі, більш музикальний він сьогодні, ну я з задоволенням прийду ще. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.